Яка гарна осіння погода. Сухо. А в мене 4 дні відпустки залишилось. І от в цьому місці треба зробити ось таку дровницю. Це щоб коли не погода, щоб не бігати ось до основної дровниці, он тієї красавиці, красуня, то треба зробити ось цю. Ну і друге її завдання – зробити цю тераску більш затишною, тому що вона проглядається скрізь паркан, а так буде закрита і дуже-дуже-дуже буде затишно. Галка приїде з евакуації, а будиночок став ще краще. Я навіть розміри вже приготував. Зараз зробимо. Жу не любить, коли я щось роблю. Дуже-дуже шумно. Ну, що поробиш, такий в неї хазяїн вийшов. Підготував новий стіл. Поклав більше широкі дошки, щоб було зручніше працювати. І обід. Обід – це діло святе. В мене буде дуже велика кількість різаніни під 45, тому треба налаштувати станочок. Такі град мені потрібно зробити двоє. Вони будуть стояти одна від одної десь на 30 сантиметрів. І от всі місця я буду складати дрова. А вони під своєю вагою будуть от ці трикутнички лягати більш щільно. І бачите, форма серця. Будинок все ж таки дом серця. То це обов'язково. Достав трубу із своїх закромов. Думаю, що я рамку зроблю з труби 40 на 40, а оці елементи з труби 40 на 20. Тому що, ну, тут я планував з однієї труби робити 40 на 20, але мені здається, якщо все ж таки буде якась така от більш товста грань, тобто тут буде перепад такий на 1 сантиметр, то грати будуть виглядати більш фактурно. Так що дуже гарно, що в мене запас металу був зроблений, то зараз є з чого робити. Цей метал зберігається в мене на вулиці десь з 19-го року, тобто вже 3 роки. І ви бачите, він весь в мене погрунтований, це фарба 1-3 в одному. Ось це для того, щоб коли я буду з нього щось робити, щоб він не був такий ржавий весь. Тобто його буде трішки-трішки підшліфувати, і все, і він у гарному стані. Ну, все заздалегідь. Доводиться думати. Коротше, я тут все налаштував, але нема електроенергії. Привіт від москалів. Оце чари. А? Мерзота така. Ну нічого, будемо квіточками займатися. Красиво? Так. Тут трошки, коли неї злом йде, ну я один не тримаю, то воно трошки не гарно. Підрихтуємо балгаркою. А оцей різ вийшов гірше. Мабуть, що я щось погано зажав. Ну, недорогий станок, то він трошки підгулює. Є таке. Я ж не професійний. Все ж таки я на життя на цім заробляю. Але бачите, там отут якийсь там міліметр є. Нічого, болгаркою підправлю, то буде гарно. Мені багато ще пиляти, то я покликав двох помічників. Вони мені завжди допомагають. Йдемо. Та цивільненько. Суперово, йдемо далі. Заготовки для рами готові. Тепер будемо робити внутрішні елементи. Мені тут парочка хлопів в коментах на ютубі написали. Ну що, як ви там без електроенергії?
Боже, ці довбори навіть не знають, що Україна підключена до європейської мережі. Ви знаєте, я тільки що спробував французьку, атомну. Мені сподобалось, не гірше, ніж українська. Трохи не дотягує, але все ж таки піде. Всі елементи вже готові, нарізані по розмірах, як треба, але час обіду. Тому зараз піду пообідаю. Ми там декілька днів тому назбирали білі гриби, в нас є підберезовики. Боже, а ці рижики, які чудові були, вкуснятіна. Якщо після обіду нас не вимкнуть, то буду вже збирати. А якщо вимкнуть, то буду квітами займатися. Завідно? Отож, відпустка. Ну що, я зачистив заготовки, тепер чорний як чума, і тепер підбираю, сортирую. Тобто папарам я зібрав так, щоб вони були однакові. Зліва в мене коротша, а справа пара, котра длинніше. І тепер буду формувати так. Беру одну зліву пару, котра в мене по длинній стороні, і праву крайню по короткій стороні. Тобто одна пара, котра чуть коротша, а інша чуть длинніше. Це для того, щоб я міг виставити однакові розміри у обох град. Тому що коли в нас зарізка під 45, це дозволяє трошки-трошки компенсувати оцю різницю. Але треба підбирати так, що одна пара довга, одна пара коротка. Так як оця длина, оця коротша, длина коротша, то я беру і роблю ось так. Оце подружки. І оце подружки. І вже буду виставляти однакові розміри у обох град. Великі грати, дуже незручно вимірювати діагоналі, але все ж таки вже виставив. І ось бачите, скільки в мене помічників. Без них я б нічого не зробив. Зараз треба виставити, щоб не було пропелеру, але для цього в мене є ще один помічник. Зелений такий. Це отак я чіпляю, щоб діагональ перевіряти. Так, а ось мій помічник. І як він мені буде допомагати? Мені не обов'язково це виставляти в горизонт. Мені треба зробити отаку однакову площину. Тобто я помірюю зараз, які в мене відстані від кутів. Оберу якусь плоскость для ухилу, виставлю в горизонті, мабуть, що якусь одну лінію, ось, а іншу вже буду виставляти за рівним ухилом. Тобто мені головне площина не в горизонті виставити, а щоб була площина. Даже навіть коли вона трошки з кутом нахилу якимось. Ну ось, дивіться, як це виглядає. Я виставив оце в горизонті і оту в горизонті. Тобто тут в мене десь там 9,6 і тут теж десь 9,6. Ось, і там в мене по 18,8. Тобто зараз в мене пропелеру нема, для цього я підклав колишок під цю ножку. І ось ще один в мене такий колишок і цим колишком. Все. Тобто діагоналі сходяться, розміри в мене все сходяться. Ну, пропелеру нема, можна обварювати. Починаємо. Поставив по три точки. Тепер можу розбирати. І додатково поставлю ще з внутрішньої сторони. Погода просто золоце. Ніщо не щипається, током не б'ється. Мілота. Поки що йду по плану. Перевернув. Було незручно. І знову виставив площину, як і в перший раз. Тобто паралель і паралель. Ну, рівно до землі. Обварюю, закінчуємо. День вже закінчується.
починає темніти, та й зжу треба іти гуляти. Зробив розмітку та виставляю. Знаєте як, коли вже близько-близько, ось-ось-ось воно, а ви не можете завершити. Це жах просто. Завтра продовжу. Треба 4 елементи підправити і, в принципі, можна буде збирати завтра. Щось схоже. Почав би знімати десь буквально на секунд 10 раніше, почули би вибух. Так громихнуло, аж по вухах дало. Може сапери, а може знову кляті москалі. Дивіться, виставляю все так, щоб було по мітках. Ось, щоб все совпало. Потім, щоб площа була рівна лінія по вертикалі, по горизонталі, звісно. І тільки після цього буду прихватувати. Тобто дуже багато треба всяких струбцин, помічників. Це тому, що немає столу для зварювання. Ну, що поробиш, я ж це роблю там тільки іноді. Тобто доводиться отак. Наші хлопці тренуються, і це добре. Ну що, дивіться далі. Наступним раз ми з вами фіксуємо 3 точки. Одна, друга, третя, якщо підлізу, і четверта бажано. Тому що треба зафіксувати в усіх напрямках, і коли буду обварювати, ці точки будуть тримати метал, щоб його не повело. Тому обов'язково мінімум 3, а бажано 4 штучки. Ліземо зараз. По 3 точки вже поставив, а щоб четверту поставити, довелося зняти цю трубку, котра мені тримала площину. Які тут нюанси? В нас є масивний метал, а є краєчик, бачите, підрізочка. Тому, коли ви зажигаєте дугу, то починаєте її зажигати з великого цього металу. Я по молодості, коли не знав, то ці тонкі труби я пропалював. Тому зажигаємо дугу на цьому металі, а потім вже переводимо на краєчик. І тоді все гарно. Ну ось, зняв струбцинку і ще одну прихваточку трошки підправив. Ну а так все гаразд. Піде. Це для того, що якщо мені все ж таки доведеться тут розрізати, то я болгарочку чик-чик і підправлю. Ну а поки так ідемо далі, тому що таких вузлків в мене багато. І так малюночок набраний, виставлений. Плоскість вся зароблена як треба. Тепер треба підняти до проєктної відмітки і зафіксувати в горизонтальній площині. Дивимось ближче. Оці два вспомагательних елементи, котрі мені дозволяли виставляти площину, щоб малюночок був рівнесенький. Тепер відносно цих елементів підняти треба на 10 мм. І в мене вийде так, що малюнок буде на 10 мм вище, тобто посередині цієї рамки. І оцей перепад в 10 мм мені дозволить отримати от таку трошки виразність таку. Нюансну, але вона дуже важлива у перфекціоністів, ви ж розумієте. От так виходить поки що. Зовсім забув, треба ж було починати з того, що треба оце десь тут щось полазити, там пошукати. Ой, десь мене тут в обрізках. О, якраз дивиться, 10 мм, як треба. Це ж треба таке, отак воно вдало тут опинилось. Ну, в общем-то, на станку лазерної порізки я нарізав бруски однакового розміру. Заодно зняв фаску, ну, щоб нічого не заважало. Ось. Ну і сучасне обладнання, воно дозволяє нам не тільки точно все нарізати, але й витримувати прямі кути скрізь, щоб вони були. Так, щось в мене угольник не дуже гарно показує. Ось. Так що використовуйте сучасне обладнання і буде все у вас цивільно, гарно. Ось так воно вже виглядає по місцю. Десь треба буде трошки піджати. Але я тому і не проварював ще ніякі стики. Тому зараз почну прихватувати по контуру і потім вже обварювати.
але після обіду. Треба вижити, воно так жорстко. Тому я використовую заготовку на другі грати, котрі в мене є. Там вже, бачите, зафіксував і прижав. І тепер тут роблю те саме. Завожу сюди шаблончик. Ось так. І струбцинкою стягую. Ось такі в мене гарні помічники. Перевіряємо. Як цивільненько все, так? Ну, а як інакше? Так, ну і тут оця невеличка проблема. Я дуже завчасно підрізав уголки, тому тепер в мене тут щілинки 2 мм. Ну, нічого страшного, зараз або 3 мм. Мабуть, що шматочок електрода зараз сюди підставлю і заварю. Красиво буде, як завжди. Недопалок від електроди. Дивіться, як стає. Боже, як рідний. Де, хто сказав, що це була проблема? Взагалі ніяких проблем. Коли хлопці варять, мені більше подобається. Поспав, поїв, прийшов і вже готово. Ну що, дивимось. Норм? Ну, хлопці, раз ви кажете, що норм, значить норм. Значить, на цьому завершуємо і йдемо далі. Перевернув. Ну, думав, що буде дуже важка. Ні, нормально. Навіть сам впораюся з монтажем. Тепер заварю четверту сторону кожного стика. Зачищу. І вона готова. Можна варити по-різному. І так, і отак. А я варю точково. Кажуть, коли професійна зварка, то тоді навіть зачищати шви не треба. Але так як я роблю, щоб воно було гладеньке, то от точкова така зварка, вона мені дозволяє зробити отакий німножко хумик, трошки перерозход електроду. Але зате, коли я зачищаю, то в мене все рівно і не потребується потім шпаклівка. І мене це влаштовує. Тому я все ж таки варю трубу ось так. Раніше пропалював дірки, навіть коли дуже щільно було підрізано. А зараз такі шви на раз-два за один прохід та й проварюю. Точечку тут, точечку тут, точечку тут, точечку тут. І ось так от потихонечку тут, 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 тут. І все. І заварюю. Дивимось. Цивільненько. О, що інженер-конструктор робить, а? Ну що, на сьогодні все. Завтра будемо робити другу, таку ж саму. Це буде в мене тепер як стіл, стіл для зварки. На його основі будемо робити другу. Пам'ятаєте, на одному з відео я розповідав вам, як треба підбирати пари для того, щоб зварити однакові грати. Так як при порізці є деякі дефекти, там 1-2 мм, то для їх компенсації я підбирав так, що оцей варіант в мене довга, ця коротка, а інші навпаки, коротка, довга. І ось тепер ми на цьому куті бачимо, як це дозволяє мені отримати однакові розміри других град. І кожен кут в мене сходиться. Так, в своєму житті я роблю це першу дровницю і перший раз роблю такі грати. І виходить в мене тому, що я крутий. Та ні, хлопці, я просто вчив геометрію. Я просто круто її вчив. Дивіться, як це працює. Зараз кут, бачите, сходиться, але трохи коротше по довжині, але трошки ширше по ширині. Тому ми робимо ось так.
І вирівнюємо цю грань. І заодно, бачите, відсувається оця грань. І от таким чином підрівнюю. А оце вже досвід зварника. Рідко варяш, то постійно забуваєш про це. Бачите, коли зварював метал, ось тут. Він коли гарячий, він ширше, а коли він охолоне, то він стягує. І в мене і ось там потягло, і ось тут трошки потягло. То зараз я зафіксую це струбцунком і вирівнюю. Мені це не дуже тут болить, що воно повело його. Ось в очі воно взагалі кидатися не буде, але якщо для вас геометрія це важлива, то краще все ж таки слідкувати за цими речами. Треба було просто додаткову розпорку поставити і не знімати її, поки я не закінчу всі зварювальні роботи. Отак от. Виставив малюночок другий град. Використав майже всі струбцинки та магнітики для цього. Треба декілька штук підрізати. Але в сьомої ранки наші любі друзі-москаліки бахнули знову по інфраструктурі, і в нас нема електроенергії. Тому піду пообідаю, а після обіду буде план Б. Буду саджати рослинки. Поки я обідав, з'явилось світло. Дякую ДСНС і компанії ДТЕК. Ну що, все вже підігнав, і в мене з'явився шанс сьогодні це закінчити. Подивимось. Ну що, все вже прихвачено. Залишилось тільки обварити. Але якщо я залишу оцю чистову, то я все забризгаю. Тому мені тепер потрібно зняти ось цю, прибрати нижню, покласти знову другу, і тоді тільки її обварювати. Ну, буду сподіватися, що воно не розвалиться на цих прихватках. Дивно, але нічого не відвалилось. Виставляю знову площину, щоб при зварці його не повело, і буду починати обварювати. Як завжди, трошки не вистачило часу. Субота, 5 годин, більше не можна гучні роботи проводити. То буду закінчувати завтра. Завтра я пофарбую одну сторону один раз. Тільки що закінчив другі грати, трошки підчищав отакими двома напильниками отакі місця, там де в мене гострий угол і болгарка не підлазить. Залишилося сьогодні встигнути пофарбувати одну сторону, так що буду зараз їх нести вже на місці монтажу і там фарбувати. Тому що залишилось буквально декілька днів, коли в день тепло. Да, ще нема дровниці, але вже дуже-дуже близенько. Сьогодні почнемо фарбувати. Повезло мені, спіймав я сонечко, тому дуже гарно і метал нагрівся. Ну ось так це виглядає. Завтра нам обіцяють 20 градусів тепла, то буде взагалі файно. Можу встигну два рази пофарбувати іншу сторону і цю ще разочок. Ну що, на сьогодні все. Треба йти освітлення в кооперативі робити, на стовпи лізти. От коли більш поклівки, то воно краще. Чому? Тому що не треба витрачати час. І так би було б, пошпаклював, поки вона висохне, поки ти ще разочок пошпаклюєш. Це все забирає час. А так, більш поклівки гарно, нормально виходить. Може встигну ще кріплення поставити. Або ні, на завтра залишу.
Так, десь в моєму хазяйстві були гайки, такі, знаєте, довгі, от як ці. Ось, і вони мені зараз потрібні. Але ж коли вони потрібні, фіг їх знайдеш. Розумієте? А, ось вони. Да, ось такі. Ось вони, красавці. Да. Це було воно. Ця шпілька з нержавіючої сталі. Чому? Тому що вона буде вклеюватися в підлогу, котру я можу мити, або сніг буде наметати. І якщо звичайна шпілька або цинкована, там цинк може бути десь подряпаний і потім ржа буде. Мені це не потрібно. Тому я буду вклеювати з нержавіючої сталі, десь ось так буде в мене бетон. А цією гайкою я там ці міліметр, 2 міліметра підгоню, коли буду виставляти свою дровницю. Буде дуже-дуже цивільно. Ну, а потім трошки прихвачу, щоб вона не крутилася. Ось так от нижнє кріплення буде виглядати. Підготував останні запчастини для дровниці. Оце перемичка між двома гратами. 180 мм, тобто в мене паління десь 30 см. Між гратами буде в мене 220-260, тобто так, щоб дрова гарно лежали. Ну і трошки вужче, ніж колона. Піде. Далі підготував отакі закладні із нержавіючої сталі. Значить, в бетон буде оця частина йти. Це для того, щоб воно не проворочувалось. Буду на хіманки розсаджати. Ну, а тут в мене будуть гайки регулювальні. Так, і цей проєкт. Це в мене теж вже дуже-дуже давно наболіло, тому що мені потрібно змінити фільтра для води, а вони так закисли, що я не можу їх відкрутити. Тому оцей ключ я і роблю. Оця частина буде тут бігати. Оце буде в мене регулювати. Ось. Це ми приваримо до сюди. Це ми приваримо до сюди елементу. Ось. І смисл в тому, щоб ось тут буде в мене цепь, котру я знайти поки що не можу, але нічого, придбаю. І я буду регулювати, і оця частина буде зжимати фільтр, і потім вже з великим ричагом я зможу його відкрутити. Так, наступний проєкт оцей. А цей проєкт я готуюсь до ремонту паркану в нашому кооперативі. Там, коли падають сосни або лісники, їх валять, ну, їм же пофігу, то вони рвуть нам сітку, обривають проволоку, змінають її. І щоб її можна було підрівняти, мені потрібна така приспособа. Тобто сюди буде заходити проволока або сітка. Оцей упор я буду виставляти там, де мені потрібно. Сюди буде ставитися дошка. І за допомогою такого великого важеля я зможу цю сітку вирівнювати. Я вже так робив, але було незручно. То, коли я зроблю цей проект, мені буде дуже-дуже зручно. Ну і ще один проект. Хлопців знов вдарили потець, тому зараз немає електроенергії. Я пофарбував ці елементи, котрі будуть стояти між гратами для дровниці і отвори для фіксації по вертикалі. Вирішив все ж таки механічно фіксувати. Так буде простіше. Сьогодні майже літо, 20 градусів. То я встиг пофарбувати вже третій раз і залишилось ще один раз. І потім буду зварювати їх між собою і монтувати ось туди. На цьому тижні закінчимо та побачимо, що в мене вийшло в ітозі. Залишилось пофарбувати вже на чистову оцю сторону. Сьогодні погода добра, більш-менш тепло. Але от є декілька таких місць, трошки є напливи. Бачите? От їх треба зняти. Як? Зараз покажу. Так ось, є отакий інструмент. Він для того, щоб знімати отакі напливи. І зараз покажу, як він працює сам.
це не було світло, то я лікер зробив із чорної горобини. Ну, процедура, вона не є обов'язкова, але якщо можна зробити краще, то чому ж не зробити? Так же, це місця, де я спирався, тому що там я фарбував три сторони, і тому такі невеличкі напливи є. А цю сторону я тільки оце буду фарбувати. То зараз трошки підрівняю, щоб було гарніше. А то Галина Борисівна приїде і скаже, що ти нафарбував таке? Ти ж майстер, що ж це таке? А так приїде і буде пишатися чоловіком. А чого б ні? Ну що, а далі знову буде зварка. Треба буде таких 4 елемента приварити. Два з них будуть з отворами для вертикального кріплення. Ось, і буду їх варити ось тут і ось тут. Чому така дивна послідовність? Ну, тому що мені легше, простіше фарбувати, коли кожна грата окрема. Вони легше, їх легко перетягти, перевертати і так далі. А локально підфарбувати – це не є проблема взагалі. Тому я і вибрав таку послідовність. Тобто спочатку повністю готую обидві грати, потім їх зварюють між собою вже біля місця монтажу. І далі я буду вже монтувати отуди на місце. Так що не так все швидко, але все ж таки воно потроху-потроху йде. Там мені ще світильник треба зробити. Буде. Так, в проєкті. Тобі теж подобається, Жу? Тобі теж подобається, да? Ей, ти моя малеча. Дуже радісна звістка прийшла. У нас не будуть вимикати електроенергію. Тому займемося дровницею. Жу, дай лапку. Ей, ти моя умниця, дай. Дай лапку. Що таке? Ти що, вкусняшку не дав? Молодець, молодець. Чудо. Так, рослинкам доведеться почекати трошки. Поки є електроенергія, треба їх зварити між собою. Тому зараз все це прибираю і буду підбирати однаково, щоб були в мене грати, і потім буду зварювати. Погнали. Ну що, розклався, приготувався, зачистив місце, де буду зварювати кріплення. Дуже зручні такі тиски для того, щоб від фарби щищати. Дуже зручно. Починаю встановлювати. Поставив отакі фіксатори, тому що зараз буду ставити грати, а так як я один, то щоб вони не зіскочили, я зміг їх простіше виставити. Ну, майже готово. І це ж треба, все гарно стало, прикиньте. Так, ну що ж, отакий он день. Щойно прийшла звістка, що не стало дуже чудової людини, а єдиний близький родич зараз за кордоном і за цей клятий війни. Суки. Зараз по кутнику виставляю всі грані і там, де треба, трошки підрихтую. От там в мене кувалдочка лежить. Кувалдочки підрихтують ці опори. Ну, монтувати вже буду, напевно, в кінці цього тижня, тому що треба їхати та організовувати похорони. Щось сьогодні ще встигну один раз пофарбувати. Ок. Така, блін, нехила вона ж така вийшла в мене. Дуже було мудро варити її ось тут. Дуже мудро. Дуже важкий місяць позаду і буду зараз займатися дровницею. Сподіваюся її сьогодні закінчити та змонтувати. І мені залишилась ще одна операція з цією дровницею.
Так як я буду туди класти дрова, їх тягати туди-сюди, то від цієї фарби швидко нічого не залишиться. Тому буду наносити поліуретановий герметик на усі місця. Підготував кінчик, щоб в мене була така широка смужка, щоб на всю цю грань лягала. Ну і поставив хомутик. На той випадок, якщо балон почне вивертатися, то щоб я на це не відволікався. Ну так, це не мій шедевр, але все ж таки ви головне нікому це не кажіть, як я це робив. Тому що, звісно, це не дуже красиво, але мені достатньо, щоб було практично. Ой, це ж треба такі соплі накидав. На жаль, двох балонів мені не вистачило, а третього в мене нема. Та й наносити без скотчу була погана ідея. Так що наступного разу обов'язково все ж таки буду зі скотчем. Ото дивлюсь на цей балон, і мені здається, я його ще використаю. Оцей корпус мені треба буде світильничок маленький зробити для люстри. Ми його ще побачимо в кадрі. Дуже-дуже-дуже. Файно. Поки сохне полосочка поліуретана, я роблю розмітку. І так, це в мене колона, це край дровниці, а це вісь для дюбеля. Тепер мені від цього треба відступити 40 мм і 20 мм до середини профіля. Тобто робимо розмітку і перевіряємо. А потім вже будемо ставити хімонкера. Ну, щось схоже на правду. Будемо зараз робити отвори спочатку маленьким діаметром, а потім збільшимо до 12. Ну, що тут скажеш, повезло так повезло. Тільки ось тут трошки арматуру десь зачепив, а так нормально. Все, тепер видуваємо компресором. Він в мене якось так завалявся десь. Зараз будемо чистити. Треба ще трошки там життя поворушити. Доки не піде отака от суміш, вже перемішана гарно. І вклеїв. Вклеїв так, щоб зайве виходило. Я його прибрав. Ось, і зараз вони в мене будуть сохнути. Всі десь на одинаковій висоті. А декілька міліметрів для того, щоб підрельгувати вже по цьому дровницю. Ну ось як-то так. Цей носик доведеться викинути і поставити інший, тому що ще два отвори на колоні, але треба, щоб нижні набрали міцності. Тобто після обіду буду ставити дровницю. Ви мені допомогти не зможете, тому готую зараз після обіду її монтувати, то ставлю такі захисні елементи, щоб не обдерти фарбу до стіни. Ну а знизу, де в мене будуть стояти оці мої точкові опори, я поставив дві дошки, щоб вони втримували мій низ, щоб воно нікуди не пішло. Тобто, коли я поставлю на свої оці опори, то воно вже буде зафіксовано. Мені залишиться виставити тільки зверху. Я готовий. Але цей герметик винести, тигне,
Тому що прохолодно все ж таки. Треба зачекати. Після монтажу буде дуже складно дістати оцей осколок москальського снаряду. І заремонтувати. Ну, але що робити? Бачите? Наскрізь прийшов, сука. А мені від цих тварей нічого не потрібно. Ну і що? Ось так вона стоїть. Ще нічого нема. Я ще не виставив, але вже підняв. Трошки стало затишно. А тут в мене ще ястовичку для квітів зроблю. Галина цього тільки ще не знає. А в мене вже плани. Ось, бачите, із-за зварки там буквально от по 2 мм, але треба було підтягти, то якраз оцими гайками я і підтягнув під відмітку, як мені потрібно. А тепер ось тут, якщо буде вода, а це нержавіюча сталь, вона не буде тут ржавіти, а це оцинковка. Але зараз мені треба зваркою от точково прихватити кожну гайку і зафіксувати її. І от таке буде кріплення. Сьогодні не вимикають світло, то поки воно є, зараз піду за сварочним апаратом. І після цього ще два кріплення поставлю по вертикалі. А ось тут буде чистенько. І от виходить, що 4 жорсткі точки і 2 по вертикалі. І от тому мені потрібно було це жорстке зварювання, щоб вони тримали геометрію, навіть без оцього лівого кріплення. Так, кінець жовтня вже, листва опала, треба буде зайнятися прибиранням, але спочатку закінчу оцю дровницю. От бачите, коли там будуть лежати дрова, тераса не буде проглядатися наскрізь із-за паркану і буде дуже-дуже затишно і цивільненько. Поклав мокру тряпку, ну щоб не було оцього рижого пітна від полум'я. Ось, знайшов таку малювану. В емалі в мене є металева штука, то теж підклав. Ну і зараз ставимо 2 точки знизу якось. Коротше, не знаю, що там виходить, але ключом намагаюся накрутитися. Знаєш, приварив. Мабуть, що так. Ну, знизом усе. Є ще трохи часу, то зараз буду сверлити ось тут і ставити хіманкера для вертикального кріплення. Треба зробити ось сюди додатковий упор, через котрий шпілька буде проходити. То я його зроблю оцією поліпропіленової труби. А щоб не було ніяких зайвих надписей, то я ножем гострим їх ось тут поприбираю. Ну і полосочки так само. Ось бачите, як цивільненько. Все, а тепер робимо отвір. Вклеїмо шпільку, але будемо одягати, коли підставочка тут же буде стояти. Ось. І потім гаєчкою звідси і фіксуємо. Добре? Ну, от то завтра підтягну і буде добре. Підправимо, підтягнемо. І ось так от воно буде виглядати. І завтра заповнимо дровами, звільнимо місце і туди накалю нові. Цивільно ж? Це бобри. Мені гілки чистять. Я розбираю їх в плотину, а там отакі от гілочки є. Ось. Ну як вам? Годиться? Красиво. Мені подобається. Це наш парканчик. А отак дровниця виглядає зі сторони паркану. Норм. І тераска дуже затишна стала. От тут все ж таки стойки з квітами не вистачає. Ну то я зроблю наступному році.